Міжнародний день захисту дітей, що з 1949 року традиційно відзначається 1 червня, у Миколаєві ознаменовується десятками розважальних заходів для підростаючого покоління. Так, багаторічну традицію має дитячий велопробіг, започаткований тоді ще начальником управління з питань сім'ї та молоді Миколаївської облдержадміністрації, а нині – народним депутатом України Миколою Жуком. Та задумка була, що лет 5 тому назад, и вот с каждым годом все набирает обороты, нам не надо же объявлять, нам не надо вешать объявления, дети и так знают сами о том, что 1 июня на площади Ленина у нас велопробег от самых маленьких до самых взрослых. Традиційно в цей день кількасот юних велосипедистів з'їжджаються до центру міста, аби позмагатися між собою та отримати солодкі призи. Цього року погода не надто тішила учасників та їхніх батьків. Зранку було мрячно. І заїзди, їх було чимало, кожна вікова група, аби було все по справедливості, змагалася окремо, чергувалися зі зливою. Втім, справжнім любителям покрутити педалі це на заваді не стало. Погода не пугает. Абсолютно не пугает. Как мы общались с профессиональными велогонщиками, они сказали, что если не падают камни с неба, значит, велогонку можно проводить. Конечно, если будет очень сильнейший дождь, то, конечно, ездить невозможно, так как глаза залипаются, ничего не видно. А если маленький дождь, то можно и поездить. То есть сегодня не испугались дождя? Да, да. Спокойно можно ездить. Ну скажи, лету радуешься, что все, каникулы? Наступило лето, каждый день с утра до вечера катаешься с друзьями. Ну і, звісно, яке ж літо без морозива. Попри дощ, саме солодкий подарунок від нардепа викликав у малечі найбільший інтерес. Радо зустрічали свого депутата і в селі Костянтинівка Жовтневого району. Під вечір тут сонечко все ж розігнало хмари. І масштабна концертна програма, підготовлена до Дня захисту дітей, знайшла свого вдячного глядача. У нас є традиція. Це у нас традиція не міняється. Значить, ми проводимо праздник, конкурсну програму. У нас є дитяча, получается, караоке, детская, конкурс караоке, значит, конкурсы, призы. У нас детки уходят всегда с подарками. У нас выступают от маленьких до больших деток. Мы все танцуем, все поем, что у нас есть, то это все наши таланты села. Аби місцеві співуни мали більше розмаху для свого таланту, народний депутат подарував їм сучасні радіомікрофони. І це не перший і не останній подарунок громаді Костянтинівки та ближчих сіл, що також були присутні на святі. Він знайомий з нашими проблемами. В першу чергу він нам вже надав одну допомогу дуже вагому. Це коли у нас на території Новомиколаївської сільської ради, зокрема в селі Новомиколаївка, відкривалася друга група дитячого садка. От Микола Васильович там був активним помічником, надавав нам спонсорську допомогу і теж присутній був при відкритті цієї другої групи. Нас давно просили, і ми би хотіли зараз, мабуть, в цей торжественний момент вручити ще, Ніна Григорівна, можна вас сюди пригласити? Как ваш сельский голова. Я вам обещаю, вместе вот специально пригласил Саварнавы, что максимум в течение через 4 недели у вас будет стоять здесь абсолютно новая детская площадка, которую мы дарим. Пока на картинке мы дарим, щоб ви могли побачити, що тут буде знаходитися і контролювати, як буде це все встановлюватися. На хвилі радості за новенький дитячий майданчик до місцевих дітлахів приєдналися веселі клоуни. До кінця вечора вони розважали малюків, проводили конкурси та роздавали смачні подарунки. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».